Від сьогодні, 27 березня, до 9 квітня на перехресті вулиць Героїв Маріуполя та Кримської, що на Подусівці, буде обмежено рух автотранспорту. Відповідне рішення погодив виконавчий комітет Чернігівської міської ради. Перекриття пов'язане з необхідністю виконання аварійних робіт на водопровідній мережі Чернігівводоканалу, що будувалася в 1964 році. Через тривалий термін експлуатації на ділянці фіксують значні пориви, що й потребують усунення. Крім того, на місяць, а саме у період з 15 квітня по 15 травня, перекриють дорогу на вулиці Коцюбинського, 76. Для ліквідації аварійної ситуації на магістральній тепловій мережі. Роботи проводитиме КП «Теплокомуненерго».